Чому? Не здається вам, що в нас в країні стався новий міліцейський переворот? Подивіться на керівників всіх силових структур України. За керівника МВС не говоримо. Говоримо за генерального прокурора. Хто він в колишньому? Міліціонер. Нинішній міністр оборони Галатей також мав відношення до органів внутрішніх справ. Це є новий міліцейський переворот. Була проведена контрреволюція. Проведена грамотно. Що було доказано буквально за 3 останні дні в Києві.